перш за все, це честь надати допомогу нашим хлопцям. Для мене це дуже важливо, що я допомагаю. Для мене сама велика вдячність їхня, це коли вони повертаються, посміхаються і кажуть, у мене все добре. Та б не вони, то б вже нас більше половини, хто значить, чи були б живі. Нема їх, нема вже нас. Доїмо самі, бо руки болять там. І витираємо, моємо, купаємо. Треба їх підтримувати, тому що вони наші сини, батьки, чоловіки. На ваших плечах дуже вагомий тягар відповідальності за лікування та відновлення здоров'я наших воїнів. Коли ми перебуваємо на полі бою, ми відчуваємо впевненість у тому, що ви обов'язково зробите все професійно для того, щоб відновити наших воїнів. Я щиро вітаю вас зі святом. Ми єдині. Рухаємося далі. Слава Україні! Разом переможемо!